Ні російської церкви, яка ще досі діє в нас на теренах України, називає себе юридичною назвою Українська православна церква. Щоб всі вони здригнулися від міці нашої молитви. І щоб всі вони боялися об'єднаного духу української нації. Такого духу не було ніколи. Ми знаємо свою історію. Ми знаємо, що ми дуже часто були розрізнені. І ми знаємо, хто в цьому був винен. І тому хай всі і зовнішні, і видані вороги, і невидані почують нашу молитву і здригнуться від страху. Молимось до тебе, Владико, миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, нехай щезнуть вороги наші. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та настановам Твоїм.